7 грудня господарські будівлі горіли у Дорофіївці під Волочиського району, селі Будки Кривенецького району, селі Угринів під Гаєцького району та в селі Горожанка Монастириського району. Суми збитків немалі. А вже наступного дня в селі Долина Теребовлянського району виникла пожежа автомобіля ВАЗ-21099. Вогонь знищив шини, салон та багажний відсік автомобіля. Сьогодні ж близько 2 години ночі в селі Діброва Кременецького району загорівся будинок. Вогонь знищив покриття будівлі, речі домашнього вжитку. Також на місці виявили труп жінки 88 років, власниці будинку. Рятувальники застерігають дотримуватись правил протипожежної безпеки, особливо з настанням холодів.